Вже тиждень з напругою у 120-130 вольтів в мережі живуть мешканці вулиці Жукова, що на Белбасівці. Напруга впала після першої грози. Люди розповідають, проблеми з електрикою були й раніше, але до такого ще не доходило. Напругу виміряли при нас. Співробітники РЕМО, за словами постраждалих, висунули свою версію. У всьому винні дерева. Електрики приїхали, перевірили. Говорять, у вас, мабуть, утечка тільки через дерев'я, не підрізані. Пройшли, почали підрізали, перевірили. Толку ніякого. Уїхали і сказали, у вас відкове замикання, скоріше всього, в трансформаторі. Фахівці сказали, необхідно замінювати трансформатор. З кількох телефонних розмов з'ясувалося, замінити трансформатор РЕМ не має можливості. Нема задовженостей. За що ми платимо? А якщо кожен почне не платити? Зараз перепад електроенергії. Зараз вони через місяць приїдуть, скажуть, а ви мало заплатили за світ. Вони одразу почнуть різати. Чоловіки бідкаються про фінансовий та технічний боки цієї темної справи. А що вже казати про господинь? Це в холодильнику все, ти стікаєш, ти ще і їсти нічого. Машинка загружена, стоїть уже неділю у мене, не відкривається ж нічого із більйом. У холодильнику забите м'ясо, купила я м'ясо. Все пропадає, все гниє, викидаємо. Можна так? Ні. Темні вечори і у Марії Андріївни Шнуренко. Жінці 74 роки. Про те, що в холодильнику все пропало, годі говорити. Біда ще й у тому, що до оселі не підведений газ. Готувати собі та працюючому синові доводиться на електроплитці. Ось ці котлети Марія Андріївна почала смажити рано вранці. Це 4 котлети готовлю із 8 часов. Це зараз. Ну, думаєте, к вечору приготовляться? Ні, не приготовляться, бо я картошку один раз варила, 2 години з половиною варила, чи вона сира осталась. Світло темне, ще й стовпи хиляться. Люди непокояться за дітлахів. Електроопора на вулиці Жукова дихає на ладан. Будь-якої хвилини хтось може постраждати. Звичайно, люди зверталися до РЕМу. Та скарга десь загубилася. В усній розмові начальник Слов'янського РЕМу Віталій Колеснік порадив мешканцям Белбасівки ще раз звернутися до диспетчерської або до нього особисто. Так скільки ще буде Марія Андріївна смажити ті котлети?